Вітаю вас з екватором тижня. Саме час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 20 вересня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Без електропостачання. Жителі Рахівщини досі не оговталися від стихії. Потребує допомоги. Родина хворого чоловіка просить кошти на реабілітацію. Полянська ОТГ. Село, що входить до громади, добре розбудовують. Гуманітарна допомога. Закарпатські рятувальники отримали необхідний інвентар та форму. Різновид дозвілля. Незабаром у Тячеві відкриють перший кінотеатр. Тихе полювання. Грибний сезон на Закарпатті у самому розпалі. Юні кінологи. У Мукачівському центрі позашкільної освіти відкрили новий гурток. За умови виконання вимог фракції Радикальної партії до пенсійної реформи 9 мільйонів українців отримують підвищення пенсії на кілька сотень та навіть тисяч гривень. Ці вимоги озвучив лідер Олег Ляшко під час розмови депутатів його фракції з міністром соціальної політики Андрієм Ревою. Політик підкреслив, що пенсійна реформа повинна переслідувати одну мету – підвищення пенсії, чого не можна досягти без підвищення мінімальних зарплат. Серед основних вимог партії – перерахувати так звані соціальні пенсії для півмільйона українців, що складають 949 гривень на місяць. Тим, хто не матиме необхідного трудового стажу 15 років, пропонують надавати соціальну допомогу. На сьогодні таких українців близько 100 тисяч. Також фракція наполягає на перерахунку пенсій для пенсіонерів із великим трудовим стажем. Кабмін визначився із кількістю призовників на осінь. На строкову військову службу в жовтні-листопаді набиратимуть 10 460 осіб. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду. Із них у Збройних силах будуть служити 6 460 осіб, у Національній гвардії – 3500, у Державній спеціальній службі транспорту – 600 осіб. Обсяг видатків для проведення призову громадян на строкову військову службу у жовтні-листопаді складе майже 34,5 мільйони гривень. Обсяг видатків трат на одного призовника становить 3293 гривні. Із них 3200 – це виплати грошової допомоги громадянам України, які призиваються на строкову військову службу. Парламент Угорщини одноголосно схвалив резолюцію із засудженням українського закону про освіту, наголосивши, що він грубо порушує права угорців на Закарпатті. Депутати закликали Україну поважати основні європейські цінності, демократію та верховенство закону і не допустити набуття чинності цього закону. Як стверджує резолюція, освітній закон порушує і Конституцію України, згідно з якою схвалення нових законів або внесення поправок у чинні не має обмежувати наявні права. Окрім того, на їхню думку, він забороняє етнічну та мовну дискримінацію. Також парламент закликав міжнародне співтовариство засудити закон. Нагадаємо, Угорщина поскаржилася на Україну до ОБСЄ, ООН та Євросоюзу через новий закон про освіту, який, на думку Будапешта, обмежує права угорської меншини. Тим часом, за словами міністра освіти і науки Лілії Гриневич, у 2016 році понад 36% випускників шкіл Закарпаття склали ЗНО з української мови із результатом від 1 до 3 балів. Тобто у них не було шансів вступити у вузи. Вона додала, що мовна стаття в законі про освіту спрямована на те, аби знизити обмежувальний чинник мови під час здобуття вищої освіти для абітурієнтів-носіїв мов національних меншин в Україні. Закарпатські лісівники почали підраховувати збитки від нищівного буревію, що пронісся гірськими районами області ввечері 17 вересня. Як повідомляють у Закарпатському обласному управлінні лісового та мисливського господарства, унаслідок негоди було повалено понад 300 гектарів лісу. Тільки у Великобичківському та Ясінянському лісомисливгоспах буревій повалив понад 250 гектарів лісу, які треба розчищати суцільно. Щодо даних по Тячівщині, то шквальними вітрами повалено майже 50 гектарів лісових насад, де проведуть вибіркові рубки. Ще три лісгоспи проводять підрахунок пошкодженої площі лісових масивів. Стихія, що вирувала цими вихідними на Рахівщині, наробила чимало біди. Окрім повалених дерев, зірваних дахів, ще й залишила жителів села Білен та прилеглих населених пунктів без світла. Знеструмлення можна було б уникнути, якби вчасно замінили дерев'яні електричні опори на нові. Проте замінити їх ПрАТ «Закарпаттяобленерго» не може. Хто стоїть на заваді цьому, розкаже Євгеній Пасічник. Про наслідки негоди не з чуток добре знають жителі села Білен Рахівського району. Практично після кожного шквалистого вітру населений пункт залишається знеструмленим. Основна проблема криється в застарілих електричних опорах.
17 вересня буревій у гірських районах Закарпаття повалив дерева, які обірвали лінії електропередач. Внаслідок чого на ранок наступного дня без світла залишився майже весь Рахівський район та кілька сіл у Міжгірському і Тячівському районах. Може бути півднене, ну вже якщо велика біда, то де днена, ну а це вже більше є. А зараз вже скільки немає? Від неділі вечора. Звісно, що складно, бо все портиться, холодильники, морозилки, дещо і все. Нема нічого, все таке. Під час неструмлення люди змушені користуватися електричними генераторами. А це не надто дешево, зауважують місцеві. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» кажуть, їхні працівники прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше відновити енергопостачання для населення. Ну, на жаль, у селі Білина участку 5 кілометрів нам не вдалося зробити реконструкцію цієї лінії. І лінія залишилася на старих дерев'яних опорах, які знаходяться в незадовільному стані. І при таких буревіях, який був нещодавно в нашому районі, стаються такі проблеми. Спеціалісти додають, проблеми з неструмленням можна було уникнути, якби була проведена реконструкція. Тобто, якби старі дерев'яні опори замінили на металеві та залізобетонні. Але є одне але. Мешканці села не дали провести реконструкцію, замінити дерев'яні опори на металеві. І на сьогоднішній день такі тяжкі наслідки саме з-за того, що ці дерев'яні опори не витримали і фактично були зламані. Артем Мартинюк зауважує, все, що потрібно зробити для того, аби мінімізувати випадки відключення електроенергії, це дозвіл жителів Білина на реконструкцію опор. Адже без дозволу «Закарпаттяобленерго» не може нічого почати робити. Наголосити і звернутися до мешканців Білина, дати можливість провести реконструкцію. І надійність потрібна не нам, а в першу чергу вона потрібна мешканцям Рахівського району. Позиція мешканців мені до кінця не зрозуміло, що вони хочуть досягти своєю незгодою. Ну, деякі з них просто айзато по-закарпатськи, хтось вимагає від нас грошей за проведення реконструкції і дозволу. Ну, на сьогоднішній день вона не є правильною. Сільський голова Білина каже, наразі намагається вести конструктивні діалоги з громадою і знайти шляхи вирішення проблеми. Ми мусимо її вирішити, це питання, ми мусимо сісти за стіл переговорів. Дійсно, за ці роки я знаю, що було певне непорозуміння, але я йду до діалога, і щоб це питання би це вирішити. Як найскорішому, як кажуть, часі. Тому що я розумію, що інші населені пункти, можливо, теж і страдають через це. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» сподівається, що жителі Білина зрозуміють важливість реконструкції енергомережі в їхньому населеному пункті і нададуть дозвіл, в результаті чого Білин та прилеглі населені пункти не залишатимуться більше без світла. Служба автомобільних доріг у Закарпатській області скасувала тендер на запланований ремонт частини ділянки міжнародної траси Київ-Чоп. Причиною цьому послугував відповідний лист голови облдержадміністрації Геннадія Москаля, у якому очільник краю посилається на недоотримання коштів від позапланових надходжень митниці. У чому причина? Далі пряма мова. Вони підняли індикативні ціни, тобто, вибачаюсь, підняли план надходжень, явно зменшивши За цей місяць ми з ними спілкуємося майже кожен день, бо вони є сьогодні годувальники доріг закарпатських. Других джерел немає. За серпень місяць, значить, вони навіть не виконали той план, який був до них доведений. Проте не все так погано. Зараз ітиме активна робота над відновленням доріг між обласного та міжрайонного значення. Зокрема, відремонтують автошлях на трасі Мукач-Ворогатин, яка знаходиться у значно гіршому стані. А за ремонт міжнародної траси Київ-Чоп очільник краю пропонує взятися уряду. Тим часом у Мукачеві триває ремонт вулиці Берегівсько-Бізна-Бічна. Це дорога, яка сполучає Прящівську та Берегівську-Бізну і є важливим транспортним кордоном усієї області. Автошлях перебуває на балансі служби автомобільних доріг коштом державного бюджету і проводиться відновлення. У зв'язку із цим тимчасово обмежено проїзд на ділянці від вулиці Прящівська до вулиці Берегівсько-Бізна. Для врегулювання руху та вільного проїзду автомобілів на період проведення відновлювальних робіт буде піднято обмежувач руху великогабаритного транспорту по вулиці Підгорянська.
На Виноградівщині мерседес збив жінку із піврічною дитиною. Трапилася трагедія у новому селі. Унаслідок автопригоди шестимісячний малюк загинув. Дорогою рухався мерседес. За кермом знаходилася жінка. Вона не впоралася з керуванням і не їхала на коляску, яка знаходилася в руках у матері дитини, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Правоохоронці встановили, що кермувальниця мерседеса була у тверезому стані, а стосовно перевищення нею швидкості кажуть наступне. Як свідки стверджують, то ні, але поліція встановлює на даний момент всі обставини цієї аварії. Конкретно той відрізок дороги нічим особливим не відрізняється. Там не було якогось переходу чи чогось такого, що би вказувало, що там безпечно переходити дорогу. Ця ділянка дороги не вперше забирає людське життя. Уже неодноразово і місцеві жителі, і чиновники зверталися до служби автомобільних доріг із проханнями та пропозиціями щодо цього відрізку автошляху. Встановити попереджувальні або заборонні знаки обмеження максимальної швидкості, зробити розмітку, відремонтувати велодоріжку. Проте безрезультатно. Я вважаю, дуже мало зроблено в цьому напрямку з метою забезпечення безпеки руху і збереження життя і здоров'я людей. Останню відповідь, яку я отримав, єдине, що буде зроблено цьогоріч, це нанесення розмітки. Я вважаю, це дуже мало. Люди розуміють те, що служба автомобільних доріг дослухається до порад та прохань жителів Виноградівщини – не факт. Проте варто пам'ятати, що навіть одне врятоване таким чином життя вартуватиме усіх витрачених на підвищення безпеки руху коштів. А конкретно у цьому випадку поліція закликає і людей дотримуватися правил дорожнього руху, аби зберегти життя своє і дитини. Із початку року від вибухонебезпечних предметів на Донеччині загинуло 12 людей, ще 18 отримали травми різного ступеня тяжкості. Про це розповів речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Зокрема, минулої доби в Краматорську чоловік травмувався, намагаючись розібрати великокаліберний набій, який знайшов ще у 2014-му. Лисенко нагадав, що в разі виявлення таких предметів необхідно повідомити про знахідку поліцію або військових. Забороняється наближатися до них, брати у руки і намагатись розібрати. Цукровий діабет залишається невиліковним захворюванням. Сучасні методи терапії дозволяють хворому істотно покращити якість життя, однак не можуть вберегти імунну систему організму. Історія 29-річного Олександра почалася багато років тому, коли на фоні сильних душевних переживань сформувалося це захворювання. Лікарі втішали, із цукровим діабетом можна жити повноцінно. Та нещодавно чоловік дізнався страшну новину. Лікарі виявили туберкульоз, необхідне термінове хірургічне втручання. Під час проведення операції в Олександра зупинилося серце. Лікарям вдалося врятувати життя хворого, однак наразі його стан залишається вкрай важким. Про неймовірну боротьбу за життя Олександра – далі у сюжеті. Олександру 29 років. Дружина, троє дітей та мати – ось його надійний тил та віддушина. Більше року тому під час обстеження у чоловіка виявили туберкульоз. Лікування було довготривалим, знадобилось хірургічне втручання. Операція на легенях, зупинка серця та коматозний стан спричинили частковий параліч тіла. Мене син захворів сахарним діабетом. Може, за те, що у нас дівчинка хвора, у неї була гематома в голові. Може, за того, бо на нервний срив пішов. 2 роки вже він хворий сахарним діабетом. Потім почався поправляти дуже. Ми його повезли, його ноги відказували. Ми його повезли в лікарню. В лікарні довго лежав, в Мукачеві, в Ужгороді. Виявили в нього, що туберкульоз має, якусь дірку. Дірку треба було освободити, бо в нас троє дітей. Вони заразили діточок, все віддільно, все лежав в кухні, ми в хижі були. Лікарі не гони були ніч зробити, загнали нас у Київ, аби зробити операцію. Ми все согласні були. Лікувалися так, що з легенію було все добре, дірка увеличувалася. З Ужгорода загнали нас на консультації в Київ. 2 тижні він проконсультувався, все сказав лікар, що треба робити операцію, різати нижню сторону легені. Зробили йому операцію. Під час операції так сталося, що в нього сахарний діабет, встановилося серце. І з-за цього всього пішли ускладнення. І він був 4 дні в комі, тепер з коми вийшов. Ліва сторона в нього не працює взагалі, ні рука, ні нога.
Зараз він знаходиться в реанімації. Цукор в крові Олександра перевищував позначку 25, коли нормою вважається до 5 мілімоль на літр. Для проведення операції необхідно було знизити його рівень щонайменш до позначки 10. Та і в цьому випадку лікарі не могли гарантувати відсутності ускладнень під час операції. Ми знали, що можуть бути якісь ускладнення, але ми не знали, що натільки будуть ускладнення. Що в нього зупиниться серце, ми то нічого не знали. Сахар йому збивали 10 днів до операції, сахар збили до 10 і зробили йому операцію. А тепер в нього сахар далі піднімається, йому збивають, чим можуть. Через проблеми зі здоров'ям Олександру визначили другу ступінь інвалідності діабетичного типу. Та, як кажуть рідні, вони ще й досі не отримали державної пенсії для чоловіка. Лікарня також не має змоги допомогти хворому медикаментами. Держава не виділяє нічого і вони не можуть виділити нічого, бо там лише вони роблять операції, у них нема ліків. Ми все купляємо самі. Пані Ганна не зупинялась і зверталась по допомогу до депутатів та в районну державну адміністрацію Мукачева. На жаль, отриманих коштів не вистачило навіть на один день лікування Олександра. На чоловіка чекає довготривалий період реабілітації під наглядом спеціалістів лікарні імені Амосова. Та на придбання необхідних ліків навіть на декілька днів коштів у сім'ї не вистачає. Мужики позичили, в нього не з цього вийти. Нам дуже багато треба на ліки. Нам треба великі кошти, щоб його з того стану утягнути, бо він став на ноги. У нас троє дітей, у нас нікого нема, дітям треба батька. Та звертаємося до небайдужих людей, які можуть нам допомогти. Родина тримається з усіх сил, але без сторонньої допомоги їм не впоратись. Чоловік з усіх сил веде боротьбу за життя та сподівається, що в недалекому майбутньому зустрінеться зі своїми дітьми та близькими. Реквізити банківської карти дружини Олександра та її контактний номер ви бачите на екрані. Порушення на кордоні. Росіянин спробував підсунути на КПП ТИСа паспорт із підробленими печатками. Під час здійснення прикордонного контролю пасажирів мікроавтобуса «Мерседес», що прямував із Італії до Івано-Франківська, на одній зі сторінок паспорта 36-річного росіянина правоохоронці виявили 5 підроблених відміток про перетинання державного кордону України. Прикордонники зазначають, вчинення такого правопорушення передбачає кримінальну відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України – підроблення документів, печаток, штампів та бланків, їхній збут, використання підроблених документів, тому вони викликали представників Національної поліції. Після того, як склали відповідні процесуальні документи, правопорушник вибув у супроводі наряду поліції до слідчого відділу Ужгородського районного відділу ГУНП у Закарпатській області. Надалі його долю вирішуватиме суд. Купив в Україні. В італійця на КПП «Лужанка» Барик Шурань вилучили бойовий пістолет із набоями. Вогнепальну зброю вилучили сьогодні угорські митники. Чоловік був украй здивований тим, що для зберігання та перевезення зброї йому необхідно мати відповідну ліцензію. Загалом він перевозив близько 400 бойових патронів та пістолет. Італієць сказав, що в Україні його запевнили, нібито для цієї зброї не потрібен жоден дозвіл. Угорська поліція конфіскувала знахідку, а порушника заарештували. Протестують. 19 вересня у селі Поляна Свалявського району 50 місцевих жителів перекрили центральну дорогу місцевого значення та вимагали передати водопровід на баланс Полянської об'єднаної громади. На місці події було чимало правоохоронців. У результаті громада прийняла рішення сьогодні, 20 вересня, зібрати позачергову сесію сільської ради та вирішити це питання. Полянська ОТГ не функціонує ще й року, а перші результати вже є. Так, в одному із сіл, які входять до громади, Родниковій Гуді, працюють паралельно кілька бригад. Підрядники відновлюють дорогу та завершують зовнішні роботи з капремонту сільського клубу, приміщення якого ділять і ФАП, і бібліотека. Детальніше про розбудову села Ірина Ковальчук далі. Якщо дороги між населеними пунктами Полянської ОТГ ще більш-менш відремонтовані, то одному із сіл, що входять до громади, Родниковій Гуті, асфальтобетонне покриття вулиці давно потребувало відновлення. Дорога була погана. Зараз надіємося, що все буде добре. Після об'єднаної громади йдуть на ремонт, дороблять вже все. Бо в нас буря була, все розмило. Бачите самі, які погані дороги після бурі. Виділилися кошти. Паралельно бригада працює над завершенням капітального ремонту клубу. Тут замінили дах, вікна, двері, утеплили та пофарбували фасад приміщення, яке ділять між собою, крім клубу, ФАП і бібліотека. Запущене вже було, криша протікала.
скільки років довго не робили. Десь такі маленькі ремонти робили, а капітального ремонту не було. Дуже давно построєно, ще нашими прадідами, більше 60 років. Ремонтів, звісно, не було, а тепер нам подобається, що за наше село не забули. І надіємося, що піде все на краще. Розбито було все таке, ну, знаєте, у селі давно ремонти не робилися, бо не було таких дуже фінансів. Кошторисна вартість капітального ремонту дороги – понад 1 470 000 гривень, а клубу – майже 642 тисячі гривень. Кошти виділені з бюджету Полянської ОТГ, до якої входить і Рудникова Гута. Крім того, долучилися до фінансування ремонту приміщення клубу партнери з краю Височина. Така, як була Рудниківська сільська рада, вона була на 90% дотаційна. Ніколи не вистачало коштів на ремонт, на дорогу. На даний час, ви бачите самі, клуб, капітальний ремонт, ремонтується дорога. А це, я думаю, найголовніше, що може бути. Якщо по селах не буде клуба, не буде садики, то не буде і села. Найближчим часом планують реалізувати за участь партнерів кілька проєктів. Створення екосферного інноваційно-культурного етнопарку «Рудниковий край». Етнокультурним ядром цього парку має стати нове енергопасивне еко-етнопоселення Рудникова Гута на місці Старого Села. Інноваційно-креативний екосферний біоіндустріальний парк, збудований на полонині на висоті більше тисячі метрів над рівнем моря. Це ми ведемо мову про полонина Віжень. На площі біля 54 гектарів. Окрім того, на базі великого лісового масиву з цінними породами деревини та рідкісними рослинами передбачається створення екологічного лісопарку на площі орієнтовно 3 тисячі гектарів. Еко-етнопоселення має стати зразком гармонійного поєднання екологічної та етнічної словацької спадщини в сучасному українському обрамленні. У перспективі – створення геліотеплиць і розробка інноваційних технологій, зокрема біохарчових і біофармацевтичних, з використанням цілющих гірських рослин, які ростуть лише у цій місцевості. Даний проект наразі на стадії розробки. Закарпатські рятувальники отримали від своїх канадських колег гуманітарну допомогу. Костюми, взуття, шоломи та інші технічні засоби передали іноземні гості безпосередньо в одному із аварійно-рятувальних загонів управління. Андрій Білканич – детальніше про вміст вантажу та наскільки він є вагомим для закарпатських рятувальників. Завдяки зусиллям Ужгородського та канадських роторі-клубів вже декілька останніх років триває активна співпраця між канадськими та закарпатськими рятувальниками. Ідея виникла, коли минулий раз були роторійські обміни, тобто групи по 5 чоловік приїжджають з Канади в Україну, з України в Канаду, обмінювалися досвідом, ну, вони бачили стан речей, і тоді виникла така ідея, щоб привезти певне обладнання в Україну. Ну і ця ідея сьогодні реалізована. Завітавши на Закарпаття, канадські рятувальники привезли із собою близько 7 000 одиниць гуманітарної допомоги. Всі вони були розділені серед 6 областей України. Закарпаттю дістались, зокрема, високоякісні пожежні костюми, чоботи, які витримують температуру до 1200 градусів, шоломи, рукавиці та інше спецобладнання рятівника. Це моя третя подорож на Закарпаття. Вперше я приїхав сюди як член роторі-клубу. Тоді ж ми ознайомились із умовами роботи місцевих рятувальників та їхнім обладнанням. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, ми зі свого боку вирішили допомогти та привезти із собою все необхідне для повноцінної, а головне – безпечної роботи рятувальника. Допомогу високо оцінили закарпатські рятувальники, адже все обладнання сертифіковано згідно канадських вимог. Воно, зі слів керівника обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій, покращить, а головне – убезпечить роботу рятувальників. А також значно допоможе при рятувальних операціях. Це допоможе нашим хлопцям, тому що суттєво, тому що цей одяг, по-перше, витримує високу температуру і довгий час, буде легше ліквідовувати пожежі. Особливо у таких приміщеннях, де є висока температура, де треба бути довгий час бути під дією високої температури. Крім того, ви бачили, там є різні рятувальні обладнання, подушки, які можуть допомагати рятувати людей з завалів. Є каски, є чоботи, які витримують температуру до 1200 градусів.
Загалом гуманітарна допомога, привезена до України, оцінюється в більш ніж 1 мільйон євро. Під час зустрічі також обговорили майбутню співпрацю, зокрема, обмін досвідом. Кінотеатр – складова культурного життя будь-якого міста. Колись його відвідували цілими родинами, і вихідний означав похід в кіно. Навіть сьогодні, коли телевізор є у кожного вдома, а також безперервний доступ до мережі інтернет, кінотеатри не здають своїх позицій і залишаються об'єктом чи не найпопулярнішого відпочинку. На Закарпатті такі заклади є не у всіх районних центрах. Проте цю ситуацію поступово змінюють. І цими днями нарешті можливість переглянути світові кінопрем'єри та гарно провести дозвілля з'явиться у Тячівці. Коли відкриють кінотеатр у Тячеві, дізнавалася Яна Шершун. Колись похід в кінотеатр був невід'ємним атрибутом культурного життя родини. На спільний перегляд кінострічок залучали і колективи підприємств чи організацій. І, звичайно ж, для багатьох пар це місце стало символом першого побачення і зародження стосунків. Романтика кінотеатрів вабить по сьогодні. Ще пак, великий екран просто зачаровує. Проте без якісного звуку і зображення кіносеанс приречений. Цими днями у Тячеві нарешті запрацює кінотеатр. Об'єкт, відкриття якого чекало чи не ціле місто, має чим порадувати відвідувачів. Новий зал, зручні сидіння, якісний звук та картинка. Що ще треба для приємного відпочинку? Сучасне обладнання, приємний інтер'єр також сприяють відпочинку. Окрім того, в очікуванні сеансу можна випити чашку кави та насолодитися краєвидом з вікна у невеличкому кафе у приміщенні кінотеатру. І, звичайно, як в кіно без попкорну. Тут його можна придбати також. Наразі ремонтні роботи на завершальній стадії і тривають приготування до відкриття об'єкту. Оскільки в місті немає кінотеатрів, це перший, то весь Тячівський район очікує його відкриття. Кіновидовищний заклад, звичайно ж, оснащений технологією 3D. Може вмістити 122 особи, і саме таку кількість відвідувачів, зі слів працівників, очікують на відкритті. Принаймні, аж ніяк не меншу. Розпочне свою роботу кінотеатр «Скай» у центральній частині Тячева 21 вересня о 16:00. Кінострічкою «Пірати Карибського моря» мерці не розповідають казки. Білі, червоні, ліскові – повними кошиками хизуються закарпатці у соцмережах. За словами любителів тихого полювання, за короткий час відро грибів можна назбирати швидко і без зайвих клопотів. Наші журналісти вирішили перевірити цю інформацію і відправилися у ліс по гриби. Що вдалося моїм колегам назбирати за 2 години так званого журналістського експерименту у репортажі Алли Легези? Такої кількості грибів, як цьогоріч, люди не пам'ятають уже давно. У мережі все частіше публікують фото із рекордними врожаями – по 14 ящиків грибів, а то й більше. Рекорди зафіксовані у Перечинському і Міжгірському районах. Ми ж вирішили перевірити на врожайність Свалявщину, адже дарів лісу, за словами грибників, зараз вдосталь усюди. А все через сприятливі погодні умови. Лагідне літо із сонцем і теплими дощами пішло на благо як грибам, так і грибникам. Заразившись постами у соцмережі Facebook про рекордні збори грибів, я теж вирішила піти на тихе полювання. Найбільший улов був у селі Поляна Свалявського району, де я знайшла приблизно 10 білих грибів і 3 ліскові. Ну і ще в селі Уклин знайшли кілька десятків червоноголових та ліскових. Варто зауважити, ми пройшли тільки околицями лісів через брак часу. Якби ж зайшли всередину, найімовірніше назбирали б в рази більше. Ще близько десятка білих ми назбирали у селі Верхні Грабівниці, що на Воловеччині. До речі, це село завжди було врожайною місцевістю. Для місцевих тут гриби – реальний шанс підзаробити, а не лише можливість запастися на зиму дарами лісу. Тут їх продають чи не біля кожного дому. У селі Верхня Грабівниця майже всі жителі ходять по гриби і заробляють на цьому. Кілограм білих продають за 100 гривень, червоноголових – за 50, банка сушених білих грибів – 250 гривень. Місцеві говорити на камеру не хочуть, але зізнаються, торгівля йде дуже слабо. Машини тут їздять вкрай рідко, бідкаються люди. Адже дорога страшенно розбита, тож реалізувати гриби не всім вдається. А от назбирати їх – не проблема, ліс тут знають як свої 5 пальців. У Мукачевському центрі позашкільної освіти спільно із поліцейськими кінологічного центру головного управління Національної поліції в Закарпатській області відкрили гурток юного кінолога. Як розповіли нашій знімальній групі, працівники закладу так захотіли самі діти, які під час відкритого голосування обрали саме його. Більше про це дивіться у нашому наступному матеріалі. У Мукачевському центрі позашкільної освіти відкрили новий гурток «Юні кінологи». Вічно будемо чистити.
Захід розпочався з пісні гімну закладу та віршів у виконанні дітвори. З вітальним словом виступив і директор Мукачівського центру позашкільної освіти. Відкривається гурток «Юні кінологи». І ми думаємо, що ці перші кроки будуть реалізовані і будуть мати більші досягнення. Тож, вітаю вас на нашому святі. Загалом у центрі позашкільної освіти діють понад 60 гуртків, в яких займаються близько тисячі дітей. Директор закладу розповідає, гурток юного кінолога відкрили не випадково. Цього захотіли самі учні, які ще у 2015 році під час відкритого голосування серед переліку інших видів діяльності обрали саме його. Я вже маю цю собаку рік, і я її дуже люблю, і я знаю, я її сюди привів, щоб навчити її, щоб вона була послушна, щоб слухалася мене. У мене вона 3 місяці, тепер їй 4 місяці, бо я її взяла 1 місяць, її звати Луна. Граюся з нею кожен день, закалася її цепляю, закалася, тягаю її, гуляю з нею кожен день. Сьогодні у нас відбувається відкриття навчального процесу, зокрема, позашкільні установи починають працювати від сьогоднішнього дня, починаються проводитися гурточки, і також ми вперше в Мукачеві відкриваємо гурток «Юний кінолог». Один раз на тиждень, 4 години, в зв'язку з тим, що ми тільки починаємо цю роботу. Я надіюся, що в дальнішому ми розширимо мережу даного гуртку. Займатимуться школярами та їх чотирилапими друзями кінологи головного управління поліції в Закарпатській області. Собаками я займаюся вже 13-й год. В принципі, я наблюдала за дітками, ми з ними познайомились на городському пляжі. Я наблюдала, і діти достатньо способні, тобто на мої совети вони дуже адекватно реагують, у них все виходить. Я думаю, у нас все вийде. Безупречно краще, коли два дитини займаються, вони разом ростуть, вони разом друг друга учать, тобто і дитина звикає, як правильно звертатися до тварин. І собака, звісно, вона буде тягнутися до тому, більш відкритій душі. Тобто дітям виходить краще налагодити контакт з собаками. Саме тому і створюється такий гурток, така школа, для того, щоб діти не боялися тренуватися собаками. Вони тренуються своїми власними собаками, це не чужі собаки. Тобто з маленького віку вони будуть привчатися і отримувати відповідні навички і знання. Перше заняття відбулося одразу, адже школярі провели і своїх чотирилапих друзів. Завершили урочисте відкриття показовими виступами зі службовими собаками. Таким позитивним було останнє повідомлення на сьогодні. Що чекає вас у часі четверга, дізнаєтеся далі. Акція протесту «Обурені люди» просять відремонтувати дорогу. Осіння депресія. Як впоратися із сезонним захворюванням? На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. В студії працювала Олександра Балух. Гарного вам вечора та хорошого настрою. Бувайте!